14 липня з Кременчуцького перинатального центру було викрадено чотириденне немовля. Пошуки новонародженої дівчинки тривали безперервно з використанням спеціальних технічних засобів та сучасних технологій. Про основні деталі слідства розповів журналістам під час брифінгу керівник головного управління національної поліції Полтавської області генерал поліції Євген Рогачов. В неділю, коли поступив виклик, мною було піднято особовий склад Кременчуцького району повністю по тривозі. Ми відразу перекрили місто Кременчух і Кременчуцький район. Нами було виставлено порядка 15 блокпостів, які забезпечували постійну перевірку на протязі більш ніж доби транспортних засобів, відпрацювання вокзалів. Нами за трошки більше ніж за добу перевірено понад 2,5 тисячі транспортних засобів, які виїжджали з міста Кременчуга, 9 потягів та 85 автобусів. В ході відпрацювання, да, ми встановили таксиста, який відвозив нашого злочинця після вчинення злочину. І по гарячих слідах ми встановили місце проживання нашого підозрюваного та провели далий обшук, де знайшли наше немовля та передали до медичних закладів. Під час пошукових та слідчих заходів поліцейські перевірили та опрацювали усі наявні відео з камер спостереження. Ми відпрацювали з першого дня 47 відеокамер. Нами було близько проаналізовано 400 годин відеозображення, яке малось на цих відеокамерах. На жаль, з 47 цих камер 42 належали приватним особам, 5 лише було муніципальних. Слідство відпрацьовувало десятки різних версій – від сурогатного материнства до чорної трансплантології. У заходах щодня брали участь від 350 до 400 поліцейських з різних підрозділів. Перша версія – це однозначно була сурогатне материнство, не виключали даного. Потім викрадення дитини невідомими особами, ну, з якою метою. Невідомою метою, тому що мета може бути різна, або перепродажа і так далі, і так далі. Але ці всі версії ми відпрацьовували. Крім цього, була версія, що це зроблено родичами, оточенням, непризнаними родичами. Це була така найстрашніша, як на мою думку, версія. 16 липня викрадену дитину виявили у будинку 25-річного кременчужанина. Її повернули до пологового. Водночас в рамках кримінального провадження надається правова оцінка діям службових осіб Кременчуцького перинатального центру. Органами Національної поліції спільно з прокуратурою досліджується таке ж питання і халатного відношення та допуску, ну, проникнення, яким чином проникла особа до перинатального центру. Тому нами 15 числа внесені відомості в ЄРДР по статті 367. І надаватися буде оцінка медперсонала, забезпечення саме роботи даного центру. Будемо досліджувати всі умови, які сприяли вчиненню даного злочину. Наразі життю та здоров'ю дитини нічого не загрожує. А от затриманому планують вручити підозру та обрати запобіжний захід. Кримінальна відповідальність передбачена від 5 до 10 років позбавлення волі даній особі. Щодо особи. Особа у нас місцевий мешканець, йому 25 років. Особа з метою, мабуть, маскування в жіночий одяг. Згідно показів свідків, ця особа засвітилась перші рази саме в суботу і в неділю, напередодні, за тиждень до вчинення злочину, тобто 6-7 числа, також в цьому центрі. Зрозуміло, що ця особа отримувала розвідінформацію, як пройти можна безперешкодно, як безперешкодно вийти. Побачили на деяких відеокамерах саме його. Особа, ще раз наголошую, затримана, знаходиться в ІТТ. Зараз вирішується питання щодо вручення йому підозри та обрання сьогодні запобіжного заходу. Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.